Курс виживання чи розвитку? Вивчаємо головні цифри бюджету 2020. Які обіцянки влада готова виконати, а про які забула? Навар на обмінниках. Українська економічна загадка. Чому долар падає, а ціни зростають? Хуліганство чи тероризм? Хто і чому став на захист вояка, що погрожував підірвати Київський міст? І яке покарання загрожує затриманому? Найдорожча пожежа у світі. Хто атакував нафтові об'єкти в Саудівській Аравії? Чи не призведе це до війни між Іраном і США? Та яких висот сягне ціна на нафту? Добрий вечір, в ефірі «Подробиці тижня», як завжди, з Олексієм Ліхманом. Ну що, минув уже третій тиждень на шаленій швидкості у Верховній Раді. Конвеєр працює наповну, депутатам вистачило часу на десятки вагомих законопроєктів. Від прокуратури до нового бюджету, від антикорупційного суду до закону про столицю. Але деяких принципових рішень таки не вдалося ухвалити. Проаналізуємо сьогодні, чому ж так сталося, чи це початок бунту в монобільшості. Отже, про ключові голосування цього тижня далі моя колега Катерина Лисенко. Охопити все і якомога швидше Верховна Рада працює наповну. Антикорупційний суд, прокуратура, державні закупівлі і все одне за одним. Перше і головне, народні обранці одним голосуванням розвантажили антикорупційний суд. Тепер туди не будуть надходити тисячі справ про зловживання чиновників, а йтимуть лише справи, де державі завдано мільйонних збитків. У суд з перших днів його роботи мало бути передано 3,5 тисячі справ. Ми запропонували на початок роботи Вищого антикорупційного суду зосередитися винятково на справах НАБУ і САП. Це 200 справ. Далі Генпрокуратура одним законом там повністю змінили правила гри. У минулому навіть назва ГПУ. Тепер це буде Офіс Генерального прокурора. В очільника значно збільшилося повноважень, а отже і заступників. Основну відповідальність перезавантаження несе особисто Генеральний прокурор України, Генеральний прокурор Руслан Рябошапка. Так, багато що віддано, власне, на його повноваження. Це і накази, і порядок проведення самого конкурсу. Це і питання атестації, це і питання переводу, це і питання, власне, переходу кримінальних проваджень. Слідом за правоохоронним блоком, економічний 2 роки команда «Прозора» відстоювала документ, який змінює правила держзакупівель. І ось тепер особиста відповідальність для чиновників запроваджена, лазівка для кумівства ліквідована. Ми знижуємо поріг закупівель до 50 тисяч гривень. Це означає, що з 50 тисяч гривень в нас буде проходити аукціон на всі закупівлі. Зайшли нардепи і в політику. Зокрема, у закон про столицю пропонують повернути райради. Ми переконані в тому, що якщо повернути місцеве самоврядування на рівень районів і районна влада в Києві буде перейматися болями людей на місці, і у людей буде більш швидкий доступ до посадовців і можливості для вирішення цих питань, це буде правильно. А повноваження голови КМДА та мера хочуть розділити, бо зараз ці функції об'єднані. Голову адміністрації киянам призначатимуть, а голову міськради громадяни обиратимуть самі. До речі, це може статися вже 8 грудня. Партія «Голос» і, в принципі, більшість киян підтримують те, що в Києві має бути одна людина, яка керує містом, і це законообраний мер. Тобто ми даємо людині повноваження, і це мають бути повноваження реальні, а не повноваження церемоніального типу. Та поки закон про столицю лише внесли до порядку денного, до суті законопроекту не дійшли. Як не дійшли до питання, хто ж рахуватиме голоси на виборах? Центрвиборчком так і не призначили, хоча час для внесення кандидатур вичерпаний. Ми подали від себе там 12-13 кандидатур, і відповідно ми знаємо, що інші фракції теж, наскільки нам відомо, теж подали. Ми зараз прізвища не говоримо, щоб не створювати додатковий ажіотаж цим людям. Ми кандидатури подали і сподіваємося, що буде збережений квотний принцип, тому що те, що було раніше, коли під килимом ділили цю комісію і членів, і таким чином створювали карманну комісію, ми сподіваємось, що такого не буде повторення ганебної практики.
І якщо за призначення членів ЦВК нардепи не голосували через відсутність подання, то перший законопроект, який у Раді провалили, був саме через відсутність голосів у монобільшості. 40 слуг народу не дали права набути ДБР на прослушку. Опозиція тим паче за таке не стала голосувати. Там взагалі обурені, що їх у Раді ігнорують. Поки що ми змушені розглядати виключно ті законотворчі ініціативи, які подаються або президентом, або фракцією «Слуга народу». Ну, на превеликий жаль, вони задають правила гри, формальні і неформальні, враховуючи те, що в них є більшість. Ми зараз в перемовинах з керівництвом Верховної Ради, щоб виділялися спеціальні дні на те, щоб проглядалися законопроекти від опозиції. Парламент – це не тільки більшість. В жодній демократичній країні не буває так, щоб опозиція була позбавлена фактично законодавчої ініціативи. Нам, безперечно, треба приймати закон про опозицію, який буде врегульовувати в тому числі ці питання. Та поки в Раді розглядають те, що пропонує більшість. І навіть у п'ятницю у повній залі голосують законопроекти і розмірковують над бюджетом на наступний рік. Його сьогодні презентували. Цей документ є збалансований, він є реалістичний. І цей бюджет передбачає фінансування всіх пріоритетних видатків. Третина бюджету йде на обслуговування та виплату державного боргу. Ріст ВВП передбачений на рівні 3%, курс долара – 28,2. А соціальні виплати приблизно на тому ж рівні, що й цьогоріч. Те, що ми побачили, це недопустимо. Наприклад, мінімальні пенсії залишаються вдвічі нижчими мінімального прожиткового рівня виживання людини. І збільшується в бюджеті, який нам запропонували, всього на 74 гривні. Те саме стосується і мінімальної заробітної плати. В бюджеті на наступний рік залишається стара тарифна політика Гройсмана Порошенка. Я переконаний, що цей бюджет треба перероблювати цілком. Наша фракція запропонує свій проект бюджету, і це буде рамка, в якій має розвивати соціальна держава. Ми вважаємо, і наше переконання в тому, що Україна має бути соціальною державою, і економіка має бути соціальною, тому що дуже велика бідність, на жаль, сьогодні в країні. В уряді на всі ці заклики відповідають, що готові до внесення коректив і діалогу з депутатами. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Вадим Равун, подробиці тижня, телеканал «Інтер». У монобільшості кажуть, що сьогодні у них був економічний день. І звісно, що головний законопроект сьогодні – про бюджет на наступний рік. Це саме той документ, проаналізувавши який, можна побачити, що ж насправді очікувати від держави. Які обіцянки влада готова виконати, а от про які забула? Олена Зоріна спробувала звести до одного знаменника цифри із двох бюджетів – державного та сімейного. Скроєний на швидкоруч. Його писали, наче студент курсову, в останні два тижні, щоб утримати залік від депутатів. Прогнози від попередників, виконання від наступників. Той кошторис, який зараз поданий до Верховної Ради, він підготовлений на базі прогнозу соціально-економічного розвитку, який був сформований в травні місяці. І зараз Мінекономіки міняє свій прогноз. Окрім цього, він не враховує програму дій нового уряду, яка має бути прийнята в найближчий час. Урядовці називають його бюджетом ефективності і не приховують у документі все скромно та правдиво. Наступний рік буде роком ефективності. Ми будемо намагатися рахувати ефективність витрачання кожної копійки платників податків. Ми не думаємо, що потрібно збирати більше податків, ми думаємо, що потрібно збирати менше податків, але ефективніше їх витрачати. Будемо на це сфокусовані. Ось як виглядають основні витрати держави. Третину кошторису доведеться віддати, щоб розрахуватися з боргами із міжнародних запозичень. Більше грошей, ніж цього року, наступного піде на нацбезпеку і оборону. Це найсолідніша стаття бюджету. Більше як 2019-го, на 2020-й заклали і на потреби пенсійного фонду, освіти і медицини. Зростуть видатки на ремонт та будівництво доріг, а от на субсидії витратять менше. Там є видатки на освіту, на медицину, але там не закладені 4 тисячі доларів заробітної платні для
освітянина або медика. Вони фактично не планують якогось підвищення соціальних стандартів, лише намагаються втримати те, що є. У соціальній сфері цифри справді скромні. Прожитковий мінімум протягом наступного року має збільшитися на 320 гривень, тобто майже до 2200 гривень. Мінімальна зарплата на 550 становитиме 4723 гривні. В уряді кажуть, більше не могли. Це відповідає, скажімо так, показникам зростання. Ми вважаємо, що якесь більше збільшення цієї цифри, воно вже не відповідало би росту продуктивності. І на додачу долар, запланований у кошторисі курс, буде більшим, ніж зараз в обмінниках. Але меншим, ніж розраховували на цей рік. 28 гривень і 20 копійок. Перекроїти, перешити, десь відрізати, а десь залатати. Все, як у кравецькій справі. Але бюджет країни – не родинний кошторис. Іноді за рахунок держави можна і на широку ногу пожити. Та для звичайних українців цифри бюджету, як правило, показують лише одне – наскільки сильно доведеться затягувати паски. Немає куди вже. Зекономити ще на чомусь більше практично неможливо. Родинний бюджет виховательки дитсадка Світлани Миколаївни не вимірюється мільярдами, радше сотнями. Тож усі витрати порахувати дуже легко. Я хочу показати ту частину бюджету нашого сімейного, половину, яку з'їдає, це продукти харчування. М'ясо, риба і ковбаса у холодильнику лише на свята, фрукти час від часу. На харчуванні доводиться економити, як і на комуналці. Це, можна сказати, третя частина, якщо брати зимовий період, то навіть і половина. Субсидій немає. У трикімнатній хрущівці разом із пані Світланою мешкають її батьки-пенсіонери, чоловік-будівельник і двоє синів-студентів. Зарплата моя стабільна. От зарплата вже чоловіка і батьків, вона відрізняється кожного місяця. Окрім продуктів і комуналки, у бюджеті сім'ї ще закладені витрати на медицину та освіту. Чимало грошей щомісяця йде й на ліки та навчання. А от на одяг і розваги вже й нічого не залишається. Якщо за рік виходить у нас один раз, це точно. Якщо кращі часи, то двічі ми можемо собі дозволити вийти в театр. Одяг за необхідності, тому що не завжди виходить. Влітку ми відпочиваємо, але це нас, і виїжджаємо в якісь будиночки старі під Києвом. Ну, їдемо на батьківщину, до батьків туди. За цифрами бюджету країни Світлана Миколаївна стежить, але на покращення не дуже сподівається. Головне, каже, аби сутужніше не стало. 6,5 тисяч зарплатня. Якщо з тим підвищенням, що очікується з нового року, це виходить 600 гривень. Але ж і анонсують також підвищення комунальних платежів. Кажуть, що це буде на 20%. А тоді цих 600 гривень тільки з моєї зарплатні піде на оті 20%, які комуналка підвищиться. Прогнози експертів теж не додають особливого оптимізму. Відкладати не доведеться, ну, принаймні для переважної частини домогосподарства. У нас буде дуже помірне, дуже незначне, але покращення. Покращення як для держави, так і для пересічних громадян. Головне, аби світова криза Україну не наздогнала. Тоді всі покращення доведеться скасувати. Та хоч там як, бюджетні цифри, які озвучують зараз, доведеться переписати. Прогнозований курс долара можуть змінити. І, ймовірно, зміняться і мінімальна зарплата з прожитковим мінімумом. Чи добре треба затягнути пасок, щоб прожити на 200 в місяць в Україні? Ну, я не знаю, як треба на рівні хребта, знаєте, щоб воно було перетягнуте. Реалістичний бюджет не може ґрунтуватися на цифрах, які є апріорі нереалістичними. Наново розкроїти та шити завдання уряду до початку листопада. Головне, щоб по швах не затріщало. Бо вже зараз зрозуміло, що незмінними у кошторисі 2020 залишаться суми боргів, які доведеться повертати, та дефіцит пенсійного фонду. Усе інше може докорінно змінитися. Олена Зоріна, Оксана Сергієнко, Сергій Килимник та Сергій Єрьомінко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Ну, сьогодні депутати взяли проєкт бюджету тільки до розгляду і обіцяють багато чого змінити. Те саме кажуть і у Міністерстві фінансів. Мовляв, кошторис далеко не остаточний. Проте, чи можна його змінити суттєво,
Ну, давайте поговоримо про це з нашими гостями. Іриною Верещук, депутаткою від фракції «Слуги народу» та представницею уряду у Верховній Раді. Вітаю вас, пані Ірино. Вітаю. Та Тарасом Козаком, економічним експертом. І вас, пане Тарасе, вітаю. Дякую, що ви знайшли час завітати до нас на нашу програму. Ну що, пані Ірино, перше питання до вас. Давайте почнемо з загального питання. Чи є у вас впевненість, з огляду на події останніх двох днів, що за бюджет вам вдасться знайти 226 голосів? Я розумію, що питання моє, можливо, покаже, здасться вам дивним, але з огляду на те, що кілька разів ваша фракція, все ж таки керівництво держави вже, ну так би мовити, підставила своїм провальним голосуванням, чи впевнені ви, що за такий важливий документ, і який завжди приймався за умов таємних перемовин, кулуарних домовленостей, 226 все ж таки набереться? Я впевнена, що 226 буде навіть більше, але за умови, якщо уряд прислухається до тих рекомендацій, до тих, власне, нових ідей, які сьогодні є і нуртують фракції «Слуга народу» в інших опозиційних фракціях, що сказати, вони теж конструктивні ідеї і щодо деофшоризації, і щодо детінізації, там податок на виведений капітал і інші законопроекти, які б допомогли повірити, що бюджет 2020 року буде справді бюджетом розвитку, а не реалістичним, збалансованим і вчасним, як зараз ми його характеризуємо. Зрозуміло. Давайте все ж таки відволічемося буквально на кілька слів. Що це вчора було із голосуванням за кримінально-процесуальний кодекс? Я хочу, щоб ви відповіли тим критикам, які, знаєте, зараз потирають уже руки і говорять, а це вже почала збоїти монобільшість, щось у них не так, розколи пішли. Так, немає це, жодних розколів. Я думаю, що там є дві причини. Перша – технічна, коли спікер Разумков сказав, припиніть, будь ласка, голосування, і з голосу система Рада продовжувала працювати, деякі депутати дійсно розгубилися. Я це бачила, бо була свідком наочним, так би мовити. Інша причина, звичайно, напевно, деякі депутати отримали певну інформацію, яка їм здалася дуже підозрілою. Вони подумали, що, напевно, такий спосіб фракція, політичне ядро чи інші хочуть потім, якщо б ми сказали, за несприятливих умов переслідувати, прослуховувати або здійснювати тиск на депутатів, і, так би мовити, вирішили в такий спосіб продемонструвати свою позицію. Я вважаю, це не конструктивно, тому що всі позиції, які є, можна обговорювати, ну, всередині, добре, і добре, працювати пані Ірино, над тим. Спишемо поки що на той шалений темп, який ви взяли в роботі Верховній Раді. Так, бюджет, за вашою оцінкою, які у процесі розгляду бюджету можна буде змінити видатки у бік соціальних виплат? Якщо подивитися, от, наприклад, на видатки на субсидії, вони, на жаль, трохи навіть менші, ніж торік. Я не думаю, що цього року і у 2020-му потреба у субсидіях у людей зменшиться. Так, але ми зараз проведемо часткову верифікацію, де побачимо ті мертві душі, де зможемо дійсно персоніфікувати субсидії настільки, аби вони потрапили до рук і допомогли тим людям, які найнезахищеніші. Якщо буде така потреба до збільшення, уже це питання розглядалось на Кабінеті міністрів, я була присутня. І Кабінет міністрів, так, і монобільшість готові так, цю цифру. Абсолютно. Зрозуміло, дякую. Я, до речі, дякую вам за такий динамічний темп, який ми взяли з вами у розмові. Пане Тарасе, ну дивіться, як завжди, вже котрий рік поспіль, найголовніший напрямок державних виплат у кошторисі головному державному – це виплата зовнішніх боргів. Йдеться про мільярди і мільярди, так? Ну, можливо, у мене наївне питання, але мені хочеться його вам поставити. Як довго ще ми будемо жити, розраховуючись за борги? Дивіться, це ж не тільки зовнішні борги, це і внутрішні борги. 438 мільярдів гривень ми повинні виплатити. Це і повернення боргів, це і обслуговування, тобто сплата відсотків загалом. І внутрішній, і зовнішній борг. Це дуже велика цифра. Але треба, по-перше, розуміти, що ці кошти виплачуються не з податків. Ми практично весь борг рулуємо, тобто беремо нові позики і віддаємо старі. Тобто на рівень життя практично це не впливає. А скільки довго? Пам'ятаєте реструктуризацію 2015 року, коли був уряд Яценюка і арешт? Тимчасове заспокоєння, що поки що нічого не витрачали. 4 роки ми практично нічого не платили. І зараз ми починаємо платити, тому що тоді було менше. Найбільші виплати нас очікують ще в 2020 і в 2021 році. Далі все буде значно легше. Чому? Тому що показник боргу до ВВП – це найголовніший. Тому що рахувати в мільярдах – це складно. Десь приблизно 47% вже очікується. Це досить мало, менше, ніж 50%. І це значить, що на майбутнє ми будемо платити значно менше. У держави є додаткові можливості для наповнення бюджету? Ну, давайте пригадаємо. Так. За минулої влади ми завжди говорили. Наводили навіть цифри про страшні там 5 мільярдів доларів, які крутяться тільки на корупції, на одній лише митниці. Так?
влада чинна, коли йшла на вибори, вона говорила про те, що ці сірі схеми вона порубає і унеможливить, але поки що надходжень через ліквідацію цих сірих схем не дуже вони спостерігаються. Як ви можете це прокоментувати? Ви знаєте, ще нова влада не схватила, не схопила, не поставила всіх своїх, не поміняла людей на тих посадах. Тому що ми бачимо тільки сьогодні реформа ДФС, розділення на митницю і на податкову службу. Дві служби тільки формуються. Поки що працює стара ДФС, все ще старі люди на тих же посадах. Як тільки це буде нові... Тобто це питання часу, ви це питання часу, тому що новий уряд працює всього три тижні. Ваша думка зрозуміла. Про інші обіцянки запитаю у самої пані Ірини, і ви їх в тому числі давали за командою. Це тарифи, одне з головних побоювань людей на сьогоднішній день. На виборах майже всі обіцяли ці тарифи знизити. На сьогоднішній день в інформаційному просторі взагалі ані чи чірк. Про це до чого людям готуватися? Тарифи зростуть, тарифи реально зменшаться. Як ви це прокоментуєте? Людям готуватися до 28-29 вересня, коли буде запрезентовано програму уряду, в яких буде показано напрямки, основні напрямки, так, розвитку нашої економіки, і показано за рахунок чого і наскільки будуть знижені тарифи. Те, що вони будуть знижені, не викликає сумнів. Ви обіцяєте, що вони будуть знижені? Так, вони мусять бути знижені, тому що ця ціна є занадто непосильна для наших людей. Ну, приблизно, з огляду на наше давнє з вами знайомство, мені першому скажіть, приблизно на які цифри? Я не можу цього сказати, бо це буде некомпетентно. Ну, ви ж розумієте, 3-5% держава населення не проковтне. Це... Абсолютно. Ми розуміємо. Тобто трохи більше. Як і мінімальну зарплату. Дякую. Давайте продовжимо з вами розмову буквально за кілька хвилин, ну, а зараз поговоримо ще на одну тему. Українці вже звикли, що кожного разу, коли зростають ціни, людям кажуть, що це відбувається через зростання курсу долара. Але тепер склалася дуже дивна ситуація. Долар у нашій країні падає, проте ціни ніхто й не думає знижувати. Що це за нове торговельне диво? І чому українські продукти коштують більше, ніж європейські? Розбиралася Наталія Шумакова та Христина Гашенко. Гривня вгору, долар вниз. І хоча цифри в обмінниках тішать око, ціни на продукти засмучують. 130. Як до м'яса. Тут космічні є ціни. Дорожчає усе. Овочі, м'ясо та молочка. І ціновий рекорд цієї осені – картопля. 20 гривень кіло ціну поки не скидаємо. Аби зекономити, українці їдуть за продуктами за кордон. Приміром, до Польщі. На закупи вирушила і наша знімальна група. Ми порівняли ціни в українській столиці та польському Перемишлі. Та чи справді українцям доводиться рахувати кожну гривню? Щоб перевірити це, ми прийшли на звичайний столичний ярмарок. Молодий фермер Іван з гордістю показує урожай. Він засадив 80 соток і зібрав 8 тонн картоплі. Просимо зважити кіло. І одразу перша несподіванка. Українська бульба вдвічі дорожча, ніж торік. 20 гривень за кілограм. Цього року не урожай, через це дорога картошка. Є, але дрібна, мало. Але нічого, навезуть з Білорусі. Це той випадок, коли картопля була останнім продуктом, який ми з вами ще не завозили з інших країн. Але коли ми з вами завозимо овочі якраз в розпал сезону, це означає, що фактично Україна з одного боку є дійсно аграрною наддержавою, а з іншого боку ми з вами все більше і більше імпортуємо саме тих самих продуктів, яких ми завжди з вами виробляли, більше, ніж взагалі нам потрібно. Та подорожчала не лише картопля. Вся городина зросла у ціні. Ми з вами дійшли вже до такої межі, коли якщо вони дорожчать, то вже дешевше завозити з-за кордону і навіть з країн ЄС. А все тому, що селяни не хочуть садити, аби потім продавати задарма. Невигідно його все обробити, його виорати. Це все труд, це все наш труд. Ми продовжуємо контрольну закупку. Беремо дорогу картоплю, моркву і йдемо за молоком та сиром. Хочемо домашнього купити вас. Є сир, ось такий твердий сир, дуже вкусний, самі ми його виробляємо. Він іде 100 пляного молока. Ага. Коштує? Він стоїть 300 гривень. Валентина приїхала із Вінницької області. Продає молоко, масло та сир. Все це виготовляє на власній маленькій фермі. Бринза, вона, дивіться, вона йде малосольна, вона йде сочна, вона йде плотненька. Попробуйте, дуже смачна. За твердий сир віддаю 150 гривень. За останній рік він подорожчав на 15%. Зрештою, як і інша молочка. Тож для пані Марії такі ціни вже не по кишені. Тут космічні є ціни. Так як моєї пенсії, так цієї пенсії не вистачає. Не вистачить. Отак от, якщо хоч щось треба
придавлювати. Найдорожча стаття витрат – м'ясо. Тож не кожна українська сім'я може собі його дозволити щодня. Така 280 гривень коштує. Отже, рахуємо. Городина, м'ясо, сир, хліб. За все трохи більше, як 500 гривень. Цього року ми бачимо картину, як ви розумієте, сумнішу. Ми бачимо, що відсотків 80 продуктів неакційних і не розпал сезону коштують в нас дорожче. Якщо раніше основною причиною подорожчання всі називали курс долара, то що відбувається зараз? Валюта подешевшала з півроку на 3 гривні. Сьогодні зафіксували найнижчий курс долара за останній рік. Многі недоумівають, що відбувається. Ну, що произошло? 3 мільярда доларів в Україну зайшло від інвесторів-нерезидентів на покупку українських гособлігацій. Навіть більше. Ну, це більше 3 мільярдів доларів. Порядка 2 мільярдів доларів зайшло під президентські і парламентські вибори. Аграрії в этом году раньше начали продавать свою продукцию на экспорт, и это дополнительно подстегнуло укрепление гривны вот в конце уже лета, август-сентябрь. Тоді чому на українському ринку нічого не дешевше, а навпаки? І чи справді вітчизняні продукти навіть дорожчі за європейські? Дорожче чи дешевше? Щоб дізнатися, які ціни на продукти у європейських сусідів, ми вирушаємо у Польщу. До найближчого міста Перемишлі від Львова треба здолати майже сотню кілометрів. Траса міжнародного значення Львів-Шегині без ям та вибоїн. Тож шлях долаємо швидко. Біля кордону черга, легкові авто, мікроавтобуси та вантажівки. Всі в Польщу, і чимало людей їдуть саме на закупи. Сметана, масло, переважно таке молочне, йогурти, все для дому, сир. Ціни набагато дешевші, в половину, ніж в Україні. Якби було у нас дешевше, то б не їздили, не купляли. У черзі додому полік Жегош Гайдук. Чоловік із сім'єю в Україні гостював 2 дні. Каже, за цей час добре вивчив асортимент в місцевих крамницях і помітив різницю між цінами і зарплатами. Завелика. У нас зарплата є вища, дуже вища. Чи на ваші ціни, то маєте дуже гірше, ніж в Польщі. То високі ціни, правда? Маєте високі ціни. Високі ціни. До вашої зарплати. Їхати далеко у Польщу за продуктами українцям не потрібно. Поруч із кордоном європейці збудували цілу мережу супермаркетів. Тож біля магазину десятки мікроавтобусів із українськими номерами. Люди вантажать цілі ящики з продуктами. Саме тут зустрічаємося із пенсіонеркою Надією Макар. Жінка двічі на тиждень із Львівщини приїжджає у Польщу за харчами. Разом із нею йдемо купувати необхідне. Пані Надію, з чого починаємо? Що зазвичай ви купуєте найперше? Беремо наші яблука теж. Дивимося, по чому тут яблучка. Читаємо яблуко по акції, бачите. Акційні яблука на українські гроші 20 гривень. Поруч картопля. Картопля по 3 злотих за кілограм. То так десь виходить 21 десь гривень на наші гроші. Тож поки ціни цілком українські. Йдемо далі в відділ молочних продуктів. Один з найдешевших і найпопулярніших. Різниця в цінах тут дуже відчутна. Серед них, рахуй, 13 гривнів. Йогурт великий, 350-400 грам, а в нас за такі, то без акційні. Якщо акційний, то взагалі береш по злотому, по 10, виходить 11 гривнів за йогурт. Ну, то великий є. Молоко теж 2 злотих, то рахуй за 13 гривнів літра молока, а в нас 24-25 літра молока. Кілограм свиної вирізки не повні 100 гривень, а ось серед ковбасних виробів найпопулярніші польські порубки. 700 грам сосисок – 40 гривень. 8 гривень пачка виходить на сьогоднішній день. Яблука, картопля, м'ясо, сир, сосиски, молоко і не тільки. Чималі пакети із продуктами пані Надія виносить із супермаркету. У чеку 116 злотих. Рахуйте, 650 гривень всі мої закупи. Що то в нас на цілий місяць вистачає теж. Так що вигідно, по-любому. Тож чому така цінова різниця і чому міцна гривня не знижує вартості товарів? Одна з причин – податки. В Україні ПДВ 20%, у Польщі – від 3 до 8. Та й підхід у торгівлі в нас різний. В Європі супермаркети отримують прибуток від великих обсягів, а у нас – від націнок. Це віч бідності. Да? Тобто бідні ринки, бідні потребительські ринки, вони завжди страждають від домінування крупних торгових сітей, які заробляють на торгові націнки. Тому що
если население бедное, оно не будет покупать большое количество товаров. А відтак, аби ціни йшли вниз, зарплати людей мають іти вгору. Христина Гащенко, Наталія Шумакова, Геннадій Анікеєнко, Юрій Голубінка та Денис Швець. Подробиці тижня, телеканал Інтер. Ми продовжуємо розмову з нашими гостями. Ірина Верещук, представниця «Слуги народу», і Тарас Козак, економічний експерт, відповідають на мої питання. Пане Тарасе, ну як ви вважаєте, що буде з доларом далі? У проєкті бюджету закладено курс 28 гривень за долар. Зараз в обмінках ми маємо реально 24 там з копійками. Так? Чи реально, що гривня так сильно впаде, якими відтак будуть ціни? Вони ще більше зростуть? Дивіться, цей рік нетиповий. Ми завжди звикли, що кінець літа, початок осені – гривня завжди падає, долар посилюється, 28-29. Цього року такого немає. Чому? Тому що цей рік ми маємо дві нетипові речі. Перше, це дуже велика кількість іноземців купляють українські боргові папери ОВДП. Їм подобається дохідність 15, 16, 17. І коли гривня на місці, то це така дохідність в доларах. Це шалена дохідність. І вони тут прислали вже 3 з лишнім мільярди доларів, щоб купити ОВДП українські. Друга причина – це дуже хороша кон'юнктура. Дуже дешевий газ і нафта. І з іншого боку, дорога продукція нашого експорту – залізна руда, пшениця, кукуруза. Непоганий дуже урожай, і тому в країну поступає більше валюти, і виходить менше валюти. Тобто пропозиція валюти велика, і валюта падає в ціні. Що ми будемо мати до кінця року? Я думаю, що цілком гривня ще може посилитися. І вже не так безумно виглядає цифра 20 гривень за долар. Якщо уряд відкриє, Верховна Рада разом з урядом відкриють ринок землі наступного року, ми можемо побачити курс значно сильніший, ніж 24, 23 і то й 22. Через валютні надходження? Тому що якщо іноземцям буде дозволено купляти землю, вони будуть присилати сюди ще там мільярди чи десятки мільярдів доларів для того, щоб купити українську землю. Ну, а ваше землю. Враження, яке ринок, обіг землі буде відкритий чи ні? Обіг землі точно буде відкритий. Запитання тільки в одному. Чи будуть допущені іноземці напряму, чи через посередників, чи не будуть запущені взагалі. Якщо вони не будуть допущені взагалі, тобто не зможе якийсь американець через українську компанію купити землю українську ріллю, в цьому випадку ми не будемо мати такого посилення гривні. Тому якщо українці хочуть посилення гривні, то відповідно повинні теж підтримувати ринок. Ну, щоб це не землі. Було тимчасовою вигодою. Пані Ірино, як ви вважаєте, чи буде запущений ринок землі? Ну, дивіться, дві речі це означає, так? Якщо ми запускаємо обіг сільськогосподарських земель. По-перше, надходження до бюджету зростуть, це зрозуміло. Але й видатки бюджетні теж зростають державні. По-перше, на організацію цього процесу зрозуміло. По-друге, на відшкодування банкам за те, що вони будуть давати аграріям кредити за заниженими тарифами. Чи прописано це вже на сьогоднішній день у проєкті бюджету на наступний рік, мені цікаво. Так, 4,4 мільярди на АПК, в тому сидять і ті кредити малому фермерству, які, власне, будуть допомагати викупити землю. Але тут, якщо ви кажете, що ви розраховуєте і бюджет України розраховує на поступлення від продажу чи відкриття ринку землі. Ні, я маю на увазі тільки не валютний ринок. Ага, не я зрозуміла. Валютний ринок. Не розраховую, і ви бачите, не закладено на сьогодні, і не думаю, що це стане можливим у 2020 році. Бо мета ринку землі – це не продаж. Це, власне, мотивація фермерів отримати своє право власності, і щоб земля стала інструментом. Не люди для землі, а земля для людей. І тому ми розуміємо чудово, що якщо ми будемо казати, що ми очікуємо поступлення від продажу, це неправильно. Ми не очікуємо пані цього. Ірино, а політично, бюджет, слуга... це будуть українські політично чинна влада і слуга народу, зокрема, будуть готові до такого кроку, як прийняття ринку сільськогосподарських земель? Дані соцопитувань говорять, що майже половина українців проти такого рішення. Ви ж уявляєте, як це вдарить по вашим рейтингам? Уявляємо, але ми вважаємо, що ми мусимо брати на себе цю відповідальність навіть ціною репутації політичної, ціною такої, можливо, втрати рейтингу, але тим не менше, так само і говорив президент Зеленський, що він буде готовий це зробити. Інша справа, що ми називаємо відкриттям ринку землі і як ми можемо захистити фермера, селянина, який має стати повноцінним власником. Якщо цього не буде, ми не знайдемо навіть 226 голосів. Зрозуміло, що там в бюджеті з пенсіями та зарплатами все ж таки? Міністр фінансів Маркарова сказала, що вона готова переглянути там навіть розмір прожиткового мінімуму і потім його знову переголосувати в Верховній Раді. Ви вважаєте, як скоро це може
відбутися і до яких цифр може піднятися цей прожитковий мінімум? Власне, мушу знову посилатися на програму дій уряду, де буде показано, до яких цифр. А прем'єр Гончарук нещодавно сказав, що це може бути 4,5 тисячі. І, напевно, вони покажуть, звідки будуть взяті такі гроші. Це прожитковий мінімум? Так, прожитковий мінімум. На сьогодні, якщо ми говоримо про мінімальну заробітну плату, вона зросте на 550 гривень, що, в принципі, закладену інфляцію покриває. В принципі, не так і багато. Якщо чесно, пане Тарасе, буквально за 30 секунд. Є в держави на сьогоднішній день ресурси, щоб підвищити до 4,5 тисяч мінімалку? Немає. Немає. Скажу чесно, немає. Цих ресурсів поки що немає і не видно, звідки цей уряд може взяти. Ще відшукати. Зрозуміло. Дякую вам за цю розмову. Ірина Верещук, Тарас Козак відповідали на мої питання. Ми з вами продовжуємо подробиці тижня. І ось які теми обговоримо з вами далі у програмі. Хуліганство чи тероризм? Хто і чому став на захист вояка, що погрожував підірвати київський міст? І яке покарання загрожує затриманому? Полювання на вовка. Де ховається від НАБУ екс-очільник комісії з енергетики та комунальних послуг? І які пастки готують йому правоохоронці? Переходимо на цифру. Як функціонуватиме держава у смартфоні? І коли закінчиться паперова ера бюрократії? Жебраки мимоволі. Як дітей перетворюють на волоцюжок, хто на них наживається, а хто заплющує очі на цей цинічний бізнес? От головне питання про ринок землі, якщо цю тему максимально спростити, зводиться до того, а хто ж виграє від запуску ринку? Фермери чи агрохолдинги? Люди чи компанії? Річ у тім, що великому аграрному бізнесу не потрібно багато робітників, а відтак не потрібне й те сільське життя, що є в Україні зараз, з мільйонами людей, які працюють на землі та живуть у селі. Ось чому від рішення влади щодо моделі запуску ринку землі безпосередньо залежить майбутнє багатьох українців. І сьогодні можна було побачити, а скільки їх, тих людей, що занепокоєні земельною реформою. Тему продовжать мої колеги. Більше ніж 7 тисяч аграріїв у 15 областях України. Сьогодні вони вивели до трас сільськогосподарську техніку, аби привернути увагу влади. Долучайте нас до розмови, до діалогу, до законопроекту, і ви побачите, виграють всі. На Київщині мітингують жителі двох сіл, 600 людей. Фермер Микола запевняє, ринок землі Україні потрібен. Однак без дозволу скуповувати угіддя юридичним особам, бо за ними можуть ховатися іноземні власники. Іноземці мають значно більші фінансові можливості з точки зору придбання землі. І ми не зможемо їм скласти ні малейшої конкуренції. Під питання поставлене є будь-але-небудь українському дрібному і середньому бізнесу. Більш того, під загрозу поставлені робочі місця на наших машинобудівних заводах, які випускають сільхозтехніку. Іноземець, зрозуміло, не буде нашу техніку купувати. В Україні аграрний сектор – це бізнес. Це 40% валюти і 17% ВВП. Коли прийде великий іноземний капітал в українські села, українських сіл не буде. Тому що село буде жити не тоді, коли буде в селі школа, а тоді, коли в селі буде робота. А робота буде в селі тоді, коли фермер, який обробляє землю, живе в тому селі. А це вже Хмельниччина. Тут аграрії живим ланцюгом вишикувалися вздовж траси із плакатами в руках. Вимоги такі ж. Нам, як аграріям, теж обідно, тому що після розпаду колгоспів, і ми брали такі землі, які стояли по 5-6 років не виорані, і там були буряни, пирії вищі голови, і ми вкладували в той час дуже великі кошти, брали великі кредити під 18-21%. І коли ми вже її довели до якогось ладу, і сьогодні, звичайно, прийдуть і заберуть інші. Фермер Йосип Бомк уже 13 років займається сільським господарством. Вирощує пшеницю, кукурудзу, соняшник. Паї орендує у місцевих мешканців. Окрім щорічної плати за землю, намагається допомогти селу. Впевнений, іноземці цього не робитимуть. От, наприклад, в моєму селі працює ще два холдинги в наших селах, які в селі нічого не роблять для людей. Вони посіяли. Мегзаїн приїхав, мегзаїн зібрав. В селі ніякої допомоги вони не надають селянам, розумієте? Інтересна їм школа? Ні. Дитсадочок? Ні. Дороги? Ні. Прибуток. І я їх розумію.
Він живе десь в Києві чи в Швейцарії. Ну, чорт йому заботиться про це село. Це вже говорить аграрій на мітингу в Харківській області. Тамтешні фермери вишукувалися вздовж Сімферопольської траси. Впевнені, земля має бути в руках малого та середнього українського бізнесу. Такі ж вимоги і в селян Львівщини та Івано-Франківщини. Вони теж вийшли на акцію. Ми просимо президента, щоб він вдумався в то, щоб землі не продавати, олігархам не продавати і не продавати іноземцям. Тому що в нас є свої люди, які хочуть працювати на своїй землі. Ми тут виросли, наші батьки тут виросли. Вони воювали за ту землю. І вони хочуть, щоб та земля була українцям. І ще один аргумент аграріїв проти продажу угідь іноземцям – це впевненість, що ті віддаватимуть перевагу експорту продукції. Тож в Україні може розпочатися продовольча криза. Лариса Зубенко, Денис Швець, Христина Гашенко, Юрій Голубінка, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Обіцянки влади щодо ринку землі дуже скептично сприймають в опозиції. Кажуть, ризики завеликі, а тому протести аграріїв зрозумілі. Ось як цю тему, а також підсумки третього пленарного тижня Нової Ради прокоментував Юрій Бойко. Як можна таке чутливе питання розробляти відокремлено від людей? І люди бояться, що буде просто продаж землі через афілійовані особи і іноземцям, і справедливо це бояться. Таке питання, треба мораторій на рік, розробити закони відкрито, показати, як буде захист фермерів, захист тих, хто працює на землі. Один факт, який проведу. В бюджеті наступний рік закладена державна підтримка на кредити для викуп землі для фермерів 4,4 мільярда. Це ніщо. Це означає, що люди просто сам на сам залишаться проти крупних монополій транснаціональних, які обладають значно більшими фінансовими ресурсами і просто можуть скупити землю, а вони залишаться без землі. Ті, хто працює, їх сьогодні 100 тисяч. 100 тисяч фермерів, які працюють на землі і є роботодавцями в селах. Тому вони правильно протестують, і ми будемо протестувати. Ми ніколи не допустимо, щоб без референдуму, без обговорення приймались такі важливі рішення, які стосуються селян. Те, що ми побачили, от у мене таке стійке дежавю. Якщо б в ложі уряду змінити обличчя, скажімо, сидів би Гройсман прем'єр або прем'єр Яценюк, то от сьогодні такий же самий бюджет вноситься, як бюджети попередніх років. Ми вивчили пропозиції, які надаються. Ми бачимо, що знов-таки це бюджет, який консервує ситуацію з тарифами, зменшує соціальні виплати на дітей, на сиріт, на інваліда, на всіх тих, хто повинен мати підтримку від держави. Консервує ситуацію з збільшенням пенсії, немає збільшення пенсії. Водночас залишається на тому ж рівні фінансування старих силових структур і збільшується ще фінансування нових. Якщо ми збираємося йти до миру, то відповідним чином військовий бюджет не повинен збільшуватись, а він збільшується. Він вже 10% від загальнонаціонального бюджету. І ми, подивившись на все це сьогодні, готуємо альтернативний бюджет до бюджетного комітету, і цей бюджет буде внесений, він буде враховувати зменшення тарифів відповідним чином, ліквідацію енергетичної бідності і підтримку тих верств населення, які потребують від держави. Ми вже зрозуміли, як працює монобільшість. Першим іде локомотивом якийсь привабливий для суспільства законопроект. Ну, накшал там зняття недоторканності, там ліквідація там кількості депутатів, щось таке, що подобається людям. А далі йде 10-15 лобістських законопроектів або законопроектів, які адмініструють Верховну Раду і дають можливість створити таку слухняну більшість, і які практично не мають жодного сенсу для людей. Тому я оцінюю дуже погано. Я бачу, що закони, які чекають люди, там, про зменшення тарифів, про вписання заборгованості, причому особливо це важливо перед опалювальним сезоном, вони залишаються без розгляду. Я сподіваюся, що буде виконане рішення наради при спікеру,
коли було прийнято рішення, що будуть прийняти, вноситься в зал закони від опозиційних фракцій. Якщо ні, будемо протестувати. Нещодавно він був прикладом, ну, дуже успішної кар'єри. Очолив Національну комісію з питань енергетики і тарифів усього-навсього у 25 років. Обіцяв реформи, а тепер чорних плям у його біографії вже стільки, що світлого місця майже не залишилось. Та щось і реформи ніхто не згадує. Дмитро Вовк у розшуку. А от де саме переховується та у чому конкретно його звинувачують, про це далі у нашому сюжеті. У пошуках Дмитра Вовка спочатку вибираємо найлегший спосіб – соцмережі. У Фейсбуку він активний щодня і відразу приймає запит на дружбу. А от запрошення зустрітися і поговорити ігнорує, як і дзвінки. Лондон, Париж, Амстердам – ці міста з'являються в новинах про місце перебування Дмитра Вовка. Та його адвокат стверджує, з квітня колишній очільник НКРЕ КП разом з дружиною та дітьми перебуває в Бельгії на навчанні. Отримати бодай якусь інформацію намагаємося в консульстві. Та марно – це особисті дані. Чи не звертався до вас Дмитро Вовк? Ну, можливо, ставав на облік, можливо, якісь брав документи для навчання. Тобто... А для чого? Це ж такі дані, що ми не можемо показати. Знайти когось у Брюсселі, знаючи хоча б вулицю, доволі просто. На дзвониках вказані прізвища мешканців. Але прочісувати усе місто – не варіант. Та й до того самого Парижа чи Амстердама. Звідси лише 2 години їзди без жодних паспортних контролів. Тому справді бути Дмитро Вовк може де завгодно. А навчатися треба, щоб мати право лишатися довше, ніж на 3 місяці. Інакше український утікач міг хіба спробувати попросити політичного притулку, пояснюють юристи. Він має надати докази, що єдина причина відкриття щодо нього провадження в його країні – це лише його політичні погляди, і що він через це не може сподіватися на справедливий суд. У чому ж суть справи? Дмитро Вовк – колишній менеджер «Рошен». У 2015-му очолив Національну комісію, що здійснює державне регулювання в галузях енергетики та комунальних послуг. У березні 16-го затвердив нову методику визначення ціни на електроенергію – «Роттердам Плюс». Формула «Роттердам Плюс» дозволила українським енергогенеруючим компаніям закладати у ціну на електроенергію ціни на вугілля у портах Роттердаму, Амстердаму та Антверпена. А «Плюс» – це вартість його доставки з цих портів до України і назад. У Нацкомісії з регулювання у галузі енергетики назвали це переходом на ринкову ціну. Дмитро Вовк запевняв, попередня методика суперечила логіці світового ринку і спричиняла необґрунтоване збільшення цін. Та зрештою, внаслідок «Роттердам Плюс» платіжки за комунальні послуги в громадян України стали стрімко зростати. Та чи справді Україна купувала і возила вугілля з цих портів? Доказів цьому Національне антикорупційне бюро не знайшло і вже через рік розпочало розслідування. НАБУ зайнялося «Роттердамом Плюс» ще 2017-го, та зрушення у справі почалися тільки зараз, після зміни влади. Керівництво Нацкомісії запровадило схему в інтересах групи приватних теплогенерувальних компаній, заявили слідчі. І вже в серпні спеціальна антикорупційна прокуратура оголосила перелік підозрюваних. Це 6 посадовців, зокрема й колишній голова НКРЕ КП, зловживання яких завдали збитків державі на майже 19 мільярдів гривень. Фактично, приватні ТЕЦ купували вугілля за старими цінами, а тарифи на електроенергію рахували за європейськими. Хоча абсолютно більшість вугілля видобувалася в Україні, поставлялася з зони АТО ще в 2016 році, або імпортувалася з Російської Федерації. Тому зрозуміло, що ніяких там доставки морем, перевалки в порту не було, якщо вугілля там їхало 200 кілометрів від Російської Федерації в Україну. Коли Дмитро Вовк упроваджував схему, обіцяв субсидії тим, кому не під силу оплатити рахунки за комірне. Та зростання цін на електроенергію – це не лише суму в платіжках. Ну, наприклад, метро подорожчало, або тариф на холодну воду виріс. Це в тому числі через зростання ціни електроенергії. І за це все заплатило населення через дорожчі товари та послуги. Тому, на мою думку, абсолютно несправедливо. Та Дмитро Вовк іншої думки. Він продовжує писати з-за кордону на своїй сторінці про те, що «Роттердам Плюс» – абсолютно законна схема. Що справа проти нього – це політичне переслідування, і що в Україну він поки що не повертатиметься.
При президенті Зеленському в суди дзвонять інші люди. У мене немає баришевських чи солом'янських судів, немає такого Богдана чи Ситника. Тому вважаю за краще перебувати в країні, де закони права не порожній звук. Я б задоволенням прибув на суд, але не готовий брати участі у судилищі. Тим часом НАБУ надіслало до Інтерполу судові рішення про необхідність затримання Дмитра Вовка і попросило оголосити його у міжнародний розшук. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці тижня. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Захопив київський міст, заблокував частину столиці, стріляв, до того ж у стані наркотичного сп'яніння. І все це, як виявилося, просто хуліганство. Чи все ж таки тероризм? Про це поговоримо у наступній частині нашої програми. Найдорожча пожежа у світі. Хто атакував нафтові об'єкти в Саудівській Аравії? Чи не призведе це до війни між Іраном і США? Та яких висот сягне ціна на нафту? Хуліганство чи тероризм? Хто і чому став на захист вояка, що погрожував підірвати київський міст? І яке покарання загрожує затриманому? Переходимо на цифру. Як функціонуватиме держава у смартфоні? І коли закінчиться паперова ера бюрократії? Жебраки мимоволі. Як дітей перетворюють на волоцюжок, хто на них наживається, а хто заплющує очі на цей цинічний бізнес? Ви дивитесь подробиці тижня, ми повертаємось у прямий ефір. Глобальна нафтова криза. Такий розвиток подій знову, на жаль, не фантастика. Після атаки на нафтову промисловість Саудівської Аравії, Сполучені Штати з союзниками готуються до відповіді, звинувачують в усьому Іран. Якщо перекласти це з політичної мови на економічну, виявиться, що повноцінна війна загрожує головному нафтовому регіону нашої планети. А це означає, що під загрозою ціни на паливо в усьому світі. Що далі? Чи справді війна? Розбирався Дмитро Онопченко. Це найдорожча пожежа на планеті. Після удару дронів палають об'єкти Арамко у Саудівській Аравії. Найбільший на планеті виробник нафти миттєво втратив половину свого видобутку. На світових ринках була паніка, а країни знову на межі війни. На цьому тижні Америка була як ніколи близько до нової війни, адже гарячі голови і у Білому домі, і тут, у Конгресі, пропонували і навіть наполягали нанести удари по Ірану. Зараз біля стін Капітолію бачите демонстрація тих, хто війни не хоче. Втім, у питанні, чи починати нову воєнну кампанію, Америка, як завжди, розділена. І головне питання, що буде далі? Давайте розбиратися в цьому разом. Ми не хочемо війни, але у цілковитій бойовій готовності. Ті слова віце-президента Пенса максимально точно характеризують те, що відбувається зараз у Штатах. Пентагон планує перекинути на Близький Схід ракетні комплекси «Петріот», найсучасніші системи протиповітряної оборони і навіть ескадрилью винищувачів. Детальний план розгортання техніки на авіабазі «Принц Султан» на схід від Ер-Рияда мають обговорити саме сьогодні на закритій нараді в Дональда Трампа. Але це лише частина плану. Інша передбачає удари по Ірану, зокрема по нафтових і військових об'єктах. І тут є три центри впливу – Пентагон, Державний департамент – і Білий Дім, зовнішньополітичні та військові радники Трампа та апарат Радбезу США. В кожній з цих трьох будівель власна позиція, власні аргументи та власна гра. В оборонному відомстві США, як не дивно, небагато прихильників починати військову кампанію. Військові не мають права казати про це публічно. Їхня функція – лише запропонувати різні сценарії. І це те, що ми робимо. Далі всі можливості, і лише президент вирішуватиме, як саме вчинити. Та рішення поки що немає, бо нам потрібні висновки, докази. Потрібно точно визначити, хто нестиме відповідальність за атаку. За цими словами, позиція нового міністра оборони. Журналісти постійно отримують інформацію.
інсайд від чиновників із Пентагону. І ті зізнаються, Марк Еспер, як може, вмовляє Трампа обмежитися дипломатичними заходами. А от у Держдепі, навпаки, чимало прихильників жорсткого сценарію. Майк Помпео, який щойно повернувся із Близького Сходу, першим заявив про це і тепер у кожному інтерв'ю повторює: немає сумнівів, чия це провина. Це абсолютно зрозуміло. В усьому регіоні стосовно цього є повна згода. Що достеменно відомо, хто вчинив ці всі атаки – це Іран. Хоча у Тегерані спростовують причетність до атаки на Саудівську Аравію. А відповідальність за теракт одразу взяли на себе єменські повстанці. Держсекретар США налаштований войовничо і переконує Трампа, що варто показати силу. А сам Трамп поки у роздумах. Надто високою може бути ціна помилки. Бо він хотів би із решти гарячих точок тих же Іраку та Афганістану американських солдатів забрати. І в ці плани ніяк не вписується перспектива нової тривалої кампанії. Тому заяви президента поки розмиті. Зараз багато можливостей є. Знаєте, так багато і крайні заходи, і менш суворі. Подивимося. Ми ж у сильній позиції зараз, у дуже-дуже сильній. Хтось із радників приніс Трампу свіжу ідею – розділити відповідальність, ініціювавши обговорення в ООН, де вже на початку нового тижня у Нью-Йорку зберуться світові лідери. За нинішнім планом Білого Дому, саме під час Генеральної асамблеї Америка має організувати широку дискусію. Представити у Нью-Йорку всі докази проти Ірану, презентувати висновки експертів та ухвалити спільне рішення. Що робити? Створити коаліцію проти Тегерана, запровадити нові, максимально жорсткі санкції чи все ж діяти рішуче? Але тут є аргумент, над яким розмірковують усі. Бойова операція вдарить не лише по стабільності в Перській затоці, а й по ринку чорного золота. Нафта, а за нею бензин, дорожчатимуть і серйозно. Після атаки на Арамко барель вже зріс в ціні на 10%. Експерти кажуть, поки споживачі цього не відчують, та якщо буде серйозний конфлікт, економічні наслідки будуть очевидні. Наслідками різких дій політиків стурбовані і в МВФ. Крістін Лагард, яка покидає посаду голови фонду, в одному із прощальних інтерв'ю максимально відверта. Чи на торговельні відносини подивитися, чи на Брекзит, чи на погрози загострення між країнами. Усі ці проблеми люди самі створили і самі ж не можуть їх не допустити. Допустять чи ні? Що робити із Іраном? Дискусія у Нью-Йорку очікується серйозна. Але щоб не вирішили можновладці, ця ситуація показала, наскільки вразливим є світ. За попередніми висновками, атака на нафтові об'єкти Саудівської Аравії, хто б її не скоїв, була добре продуманою та скоординованою. Ті, хто її організував, чудово знали найвразливіші місця заводів і намагалися пошкодити найцінніше обладнання. Один всього удар, і країна тимчасово втратила більше половини всього видобутку нафти, а планета – 6%. А отже, новий схожий теракт здатен миттєво підірвати світову економіку. І це тема, яку світовим лідерам насамперед варто було б обговорити у Нью-Йорку. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Франк-Вальтер Штайнмайєр ще ніколи не був таким популярним. Одні його проклинають, інші захищають. І все це не в Німеччині, де він був міністром закордонних справ, а тепер президент, а в Україні. Причина у так званій формулі Штайнмайєра, тобто у тому шляху до виконання Мінських угод, який Штайнмайєр запропонував і який викликає стільки суперечок. Та що ж насправді? Інна Томіна вимірювала зради і перемоги у формулі Штайнмайєра. Давайте подивимося. Вона є, та водночас її немає. Формула Штайнмайєра. Чи існує вона на папері, невідомо. Але вона в топ-новинах одразу кількох країн. Формулу Штайнмайєра обговорюють в Україні та Росії. Щоправда, геть по-різному. Тож, що це для України? Зрада чи перемога? Що саме свого часу запропонував тоді ще міністр закордонних справ, а зараз президент Німеччини? У 2015 році Франк-Вальтер Штайнмайєр після чергових перемовин у Мінську розповів про своє бачення припинення війни на Донбасі. Україна ухвалює закон про вибори на Донбасі. На Сході відбуваються місцеві вибори. Після того, як їхні результати визнає ОБСЄ, Україна надає Донбасу особливий статус. На відміну від Києва, цю модель одразу схвально сприйняли у Москві. На думку української сторони, так, Кремль хоче на своїх умовах легалізувати владу бойовиків і закріпити за окупованими територіями особливий статус. Натомість у Києві наполягають спочатку кордон і безпека, а вже потім вибори. Тоді питання зависло без компромісу. Тепер у Росії хочуть перед нормандською зустріччю закріпити формулу Штайнмайєра письмово. І Київ нібито погодився. Очільник МЗС Вадим Пристайко пояснив, що чутливі нюанси непрописаної угоди обговорюються.
І формула Штайнмайера насправді доволі проста. Ведеться мова, яким чином закон про особливий статус на цій території, який, до речі, зараз теж є, теж активний і закінчується в кінці цього року, яким чином він вступає в дію. Перше, де дійсно він вступає в дію в форматі попередньому, на момент проведення виборів, і в постійному форматі цей закон вступає в дію після того, як ОБСЄ скаже, що це вибори проведені чесно і відповідності до стандартів. Нічого більше в формулі Штайнмайера, ніяких виведення військ, нічого більше немає. Такі перспективи багато кого в Україні налякали і збурили. Тож вчора до Офісу президента невдоволені прийшли з мітингом. Люди переконані, Україна послаблює свої переговорні позиції. А це, мовляв, шлях до втрати територій і до виборів в ОРДЛО під дулами автоматів. Ми прийшли вимовити своє незадоволення майбутнє, наміру влади заключити домовленість з Путіним по формулі Штайнмайера, який, в принципі, не існує в природі, яку росіяни під себе повністю перекручують, і за якою Україна майже капітулює перед Росією. Підписання цих формул Штайнмайера і все інше, воно якось вже, скоріш за все, виглядає, що це здача інтересів України під час збройного конфлікту. Ніяких переговорів з терористами, з ворогами, з агресорами до тих пір, поки не буде звільнена вся наша територія, включаючи і Донбас, і Крим. Однак речниця представника України на переговорах у Мінську Леоніда Кучми Дарка Оліфер після останньої зустрічі у Білорусі конкретизувала позицію Києва. Вибори на Донбасі ми готові провести, але не так, як планували в Кремлі, а за умови виконання наступних кроків. Повне припинення вогню, забезпечення ефективного моніторингу місії ОБСЄ на всій території України, виведення з території України збройних формувань, іноземних військ і військової техніки, розведення сил та засобів з до всієї лінії зіткнення, забезпечення роботи українських ЦВК, політичних партій, ЗМІ та іноземних спостерігачів, встановлення контролю за українсько-російським кордоном. Тим часом на Банковій заговорили і про свою стратегію, так звану формулу Зеленського. Щоправда, теж ніде не зафіксовано. Що саме вона передбачає, дещо розтлумачив нардеп провладної фракції Богдан Яременко. Ні змінам до Конституції щодо особливого статусу ОРДЛО. Вибори та інші елементи політичної частини Мінських домовленостей лише після визнання безпекової частини. Припинення вогню, відведення військ та обмін утримуваними. Вибори до органів місцевої влади одночасно на всій території України. Тож поки, як видно, ні Україна, ні Росія з 15-го року своїх позицій не змінили. Чи знайдуть компроміс зараз, стане зрозуміло до кінця місяця. Бо, як анонсував президент, українська сторона робить усе можливе для зустрічі Нормандської четвірки. Скажу вам чесно, дати немає. Ми наполягаємо зараз, щоб ця зустріч відбулася саме в вересні. Інна Томіна, подробиці тижня, телеканал Інтер. Отже, які результати привезе до України Зеленський після зустрічі із Трампом? І на що розраховує українська влада у переговорах з Росією? Давайте спитаємо про це у нашого гостя, політичного експерта Володимира Фесенка. Він завжди добре поінформований. Пане Володимире, я вас вітаю. Дякую, що завітали до нас. Дякую. Що, наступний тиждень для України буде пов'язаний з ім'ям Трампа, так? Президенти планують зустрітися у Нью-Йорку. Як ви вважаєте, чи вдасться Зеленському, якщо не потоваришувати, принаймні порозумітися із президентом Сполучених Штатів, і які результати він може привести після цих зустрічей? Мені здається, що шанс на те, що виникне якась хімія, як кажуть, в їх стосунках, такий шанс є. Чому? Сподіваюсь, політичний. В політичному сенсі, безумовно. Справа в тому, що помітна. Трампу цікавий Зеленський. І не тільки Трампу. От на нещодавній конференції ЄС було помітно, феномен Зеленського цікавить багатьох. Але от Трамп і вітав його з перемогами і на президентських, і на парламентських виборах. Є щось там цікаве для нього в Зеленському. Але от ще важливий момент. Зеленський вміє сподобатись. Оце теж було помітно в його спілкуванні з різними керівниками. Так що, я думаю, він спробує сподобатись Трампу. А Трампу цікаво буде і познайомитись, і поспілкуватись з Зеленським. Але є проблеми, і серйозні. Я назву тільки дві. Одна проблема – Байден. Тому що будуть щось вимагати, я скажу такий, не те, щоб інсайт, але близько до цього, нібито до нас в жовтні збирається Джуліані. Так що тема Байдена і якихось розслідувань... І, звісно, українського кейсу. Да. Вона, я думаю, так чи інакше її будуть торкатися. Ще одна проблема, яка зараз у всіх на слуху, і її теж можуть трошки піднімати, Коломойський.
Да, от такі, але можуть бути інші проблеми, там Китай, Матурсіч і так далі. Зрозуміло. Як ви вважаєте, чи погодиться Вашингтон на те, щоб грати більш значну роль у переговорах з Росією щодо її агресії на Україні? Чи можна вірити в те, що за безпосередньої участі Сполучених Штатів нам вдасться встановити мир в нашому регіоні? Ну, по-перше, я відзначу, що США майже з самого початку беруть участь в переговорах по Донбасу. Просто це, як говорять дипломати, окремий трек переговорів. Ну, раніше Нуланд Сурков, зараз Волкер Сурков. Чи вони підуть на те, от як просить їх Зеленський? Я думаю, він Трамп особисто передасть таке запрошення, підключитися до нормандського формату безпосередньо. Я не впевнений. Ну, хто зна, Трамп такий непередбачуваний, можливо, на якісь форми співпраці погодиться, але поки це не дуже ймовірно. Думаю, що все ж таки подальше просування, воно залежить не стільки від США, скільки від Росії. Наскільки піде далі Путін в пошуці взаємоприйнятних компромісів. А що це за ігрища навколо формули Штайнмайєра? Що зараз відбувається? Одні кричать, що це капітуляція, зрада, треба йти на мітинги, на акції протесту. Інші кажуть, що навпаки, це добре і треба погоджуватись на такий сценарій для України і для Донбасу. Як ви вважаєте, як ви можете прокоментувати, наскільки загрозлива ця формула і чи можна її реалізувати, до речі? Перше, і не зрада, і не перемога. Це складні перемовини. В чому зараз проблема? Сам текст формули, я не буду повторювати, ну це взаємов'язка, да, це відомо. Да. Там ніяких прямих фатальних загроз немає. На мій погляд, шанс компромісний є в тому, щоб включити цю формулу в поле дорожньої карти по імплементації Мінських угод. Це було правильно. Але Росія, чому вона це на перший план висувала? Вони хотіли затягнути нас в питанні про вибори, щоб якомога швидше провести головне, вибори. Головне не загрузнути у цьому питанні. Зрозуміло. Ми продовжимо з вами обов'язково нашу розмову за декілька хвилин. Зараз давайте, власне, повернемось до Донбасу. Станиця Луганська – це одне з найважливіших місць для всього регіону. Саме там влітку відбулось перше за тривалий час розведення сил. Необхідно, щоб відремонтувати пішохідний міст, зруйнований під час боїв. Цим мостом, вірніше, тимчасовими спорудами, які перекривають уламки, користуються тисячі людей щоденно. Більше ніде в Луганській області лінію фронту не перетнеш, тільки там. Отже, що відбувається у станиці, чи почався ремонт? З усіма подробицями далі мій колега Руслан Смещук. Станиця Луганська. Перше, що бачиш у селищі, палавані дерева та залишки укріплень. Колись тут точилися тяжкі бої, а зараз єдиний на всю Луганщину пропускний пункт на непідконтрольну територію. До кінця споруд КПВВ – українська територія. За ними нейтральна. Вона починається з нового асфальту. Його поклали на тому тижні. Періодично туди-сюди їздять безкоштовні автобуси та електрокари. До розбитого мосту через Сіверський Донець звідси менше кілометра. Старим людям та дітям пройти його важко, та ще й на холодному вітру. Такі, так би мовити, сервіси тут з'явилися нещодавно. Молодці. Спасибо хочеться сказати їм і за автобус. Дуже велике спасибо. І за асфальт, і за все. Молодці. Подекуди внизу можна побачити саперів. Навкруги все було заміновано. Наразі тут продовжуються роботи з розмінування прилеглих територій. Як ви можете бачити, до цього залучені досить значні сили. Проте дороги та площадки для початку ремонту мосту вже розчищені. І ви можете бачити, як їх виділили от тими прапорцями. Підходимо до самого мосту. Ним щодня проходять тисячі людей, а внизу вже на розмінованій землі важка техніка готується до ремонту. Ну, видно підготовка. Восстановлення моста. Ну, дерев'я вирубано і так заасфальтовано. На тому березі можна бачити окопи та бліндажі супротивника. Лише за кількадесят метрів висять їхні прапори. Поки працюємо тут, за нами пильно стежать військові у російському пікселі. Люди, які приходять з непідконтрольної території, спілкуються неохоче, дуже обережні у висловах, фільтрують кожне слово. Через 58 днів переходимо. Дорога хороша. Автобус нас возить. Очень хорошо. На словах всі вірять у швидке закінчення війни. Та що думають насправді? Про це готові говорити одиниці. Ну, поки очень
Скептически. Очень скептически. Конечно, хорошо. Кое-какие изменения есть, ясное дело. Но реально не знаю. Ну, еще ж обстрелы идут. Вот, раз идут обстрели, везде надо війська розвести. Везде. Відведення військ на роботу пункту пропуску у Станиці Луганській майже не вплинуло. Лише кілька разів КПВВ закривали раніше. Але коли вже розпочали негласні, ну, ні з ким не погоджені роботи по розмінуванню, та сторона, вони створювали небезпечну ситуацію. А це ще один пункт пропуску біля селища Золотого, що під окупованим Первомайськом. Порожній. І порожній він уже більше 3 років. Вже декілька разів намагалися відкрити даний КПВВ для перетину лінії розмежування, але бойовики зі своєї сторони блокують здійснення пропускних операцій, і кожне намагання таке закінчувалося провокативними обстрілами. Саме тут має відбутися наступне відведення військ, і тоді, можливо, КПВВ запрацює. Можливо, бо тоді бойовики повинні будуть відійти аж до Первомайська, а це зараз закритий об'єкт. Туди навіть спостерігачів ОБСЄ не пускають. Розказують, що місцеві люди, що військові, що там знаходиться велике скупчення військової техніки. І даний Первомайськ, що найближчий до КПВВ, він ніби як завод по виробництву якогось важкого запчастин чи частин важкого озброєння, і він є сам закритий для місцевих жителів. Тобто місцеві жителі Первомайська можуть тільки туди приїхати своєю пропискою, інші ні. Проте вже цього тижня на зустрічі із представником ООН командувач операції Об'єднаних сил Володимир Кравченко повідомив, ЗСУ готові відвести війська вздовж усієї лінії фронту. На сьогодні проводяться підготовчі заходи з відведення військ уздовж всієї лінії розмежування. Таке завдання визначено начальником Генерального штабу Збройних сил України, міністром оборони України та главою держави. Ми до цього готові заради покращення життя наших громадян, та зрештою все буде залежати від дзеркальних дій з протилежного боку. Зокрема, і від відведення сил окупантів звідси, з Золотого, і кожного кілометру лінії фронту. Та поки цього немає і близько. Натомість щодня у фронтових зведеннях повідомляють про нових поранених та вбитих українських хлопців. Руслан Смещук, Богдан Саврузький та Олег Зубов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Ми продовжуємо розмову з Володимиром Фесенком. Пане Володимире, ну що ми бачимо? Поки у Києві обговорюють велику політику, можливі формати зустрічі, переговорів, обстріли не припиняються. Так, фактично не виконується навіть перший цей пункт Мінських угод. Зрозуміло, чому. У мене питання ось у чому. Якщо все ж таки настане певний прогрес у реалізації Мінська, якої реакції українського політикуму можна очікувати? Ми вже зараз бачимо спроби деяких партій розігнати хвилю зради, хвилю того, що потрібно виходити на вулицю. Чим це може закінчитися? Знаєте, критика буде з обох боків. З одного боку будуть войовничі патріоти, що це зрада, капітуляція, а з іншого боку, що обіцянка про мир не виконується. Але все буде залежати від того, чи вдасться досягнути нових конкретних результатів, чи будуть подальші обміни полонених, і чи вдасться все ж таки вийти на більш-менш реальне припинення бойових дій. Ну, до речі, наша влада говорила, що наступним кроком буде обмін визволення наших полонених в ОРДЛО. Як ви вважаєте, коли цього можна чекати? Я от нагадаю, що це не виконано ще з серпня місяця. Тому це наступний крок. Шанси на це є, але це мають погодити якраз в Мінську. Ну, зрозуміло, ми дуже цього, звісно, чекаємо. Дякую вам за цю розмову. Політичний експерт Володимир Фесенко відповідав на мої питання. Ми з вами продовжуємо. Захопив київський міст, заблокував частину столиці, до того ж стріляв у стані наркотичного сп'яніння. І все це, як виявляється, просто хуліганство. Але чи все ж таки тероризм? У чому саме потрібно звинувачувати Олексія Белька, який став головним антигероєм цього тижня в Україні, суспільство сперечається і досі. Але правоохоронці, схоже, вже все вирішили і намагаються пом'якшити покарання для нього. Чи це справедливо? Давайте розбиратися. Почнемо з сюжету. Мій колега Богдан Вербицький зібрав усе, що відомо про злочинця. 2 година дня. Дніпровський райсуд столиці. Розпочинається слухання у справі Мінера Олексія Белька. Резонанс неймовірний. Знімальні групи не вміщуються у залі. Заводять затриманого. Він йде з опущеною головою. На питання відповідає коротко. Ну, це кончений поступок. Другого виходу у мене просто не було.
Белько своє провини не заперечує, весь час просить вибачення та обіцяє, що більше так не буде. Хоча сидіти на лаві підсудних для нього не вперше, бо вже має судимість за торгівлю наркотиками. А ось так усе починалося у середу, в годину пік. Надвечір, коли більшість киян поверталися додому, рух на одному із мостів через Дніпро перекрили. Перша інформація – міст метро замінований. За півгодини уточнення його захопили. Озброєний чоловік на білому окорі кабріолеті заблокував шлях і погрожує підірвати естакаду. Пов'язано з цим ми зараз перекрили лінію метро. Перекрито також хід на річки, на яких судів не проходить. Правоохоронці намагаються зв'язатися з мінером. Київ паралізований. Таке відбувається возле моста метро. Доїхали до Хрещатика і все. Поїзд далі не їде. Це карта столичного трафіку того вечора. Київ стоїть. Люди добираються додому годинами пішки. Поліція розпочинає спецоперацію. На розвідку відправляють дрони з рацією для переговорів. Однак мінер дрон розстрілює. На місце прибувають спецпризначенці. Снайпери займають позиції, підтягуються бронетехніка і сапери. О 19:20 розпочинається штурм. Бійці корду під прикриттям БТРу просуваються до машини. Чоловік викидає зброю з авто та здається. Я, старший сержант сил спеціальних операцій, уволен по статті. 6 лет я отслужив бездоганно. Із них половину я служив в бойовій частині 8-й полк спецназа. І некоторое время в 99-му батальйоні. Непонятно операцій. Кооперацій. Це вже Олексій Белько дає свідчення слідчому. Відео поширив Арсен Аваков на своїй сторінці у Фейсбуці. Міністр одразу стає на захист затриманого. Обіцяє взяти на поруки і закликає всіх Белькові поспівчувати, бо він – жертва посттравматичного синдрому після війни. Я поступив неправильно, звісно, поставив під удар, ну, взагалі. Ну. Олексій Белько – уродженець Криму. 6 років відслужив в армії. На фронт пішов під час мобілізації. Та через конфлікти з молодими офіцерами звільнився і довгий час не міг знайти роботу. Проблеми особистого характеру, так, в нього були проблеми з його дівчиною, тому склалась така ситуація. Перед тим, як виїхати на міст, Белько 6 днів приймав наркотики. Навіть на відео допиту він у неадекватному стані. Багато і плутано говорить про якихось людей, які його переслідують. Потеряв сон, 6 днів я не спав. Употребляв наркотики, щоб не збити нікого в місті. На мост виїхав, щоб нікому не навредити. Увидів ребят, подразделение КОРД, сразу сдался. Не собирался ничего взрывать, потому что взрывать было нечего. А какие наркотики вы употребляли? Налбуфен. Міністр внутрішніх справ називає дії Белька дурним вчинком під дією наркотиків. Мовляв, його потрібно не карати, а лікувати. Така гуманність правоохоронців одразу породила іншу версію щодо того, що сталося. Дехто не вірить, що це лише витівка неадекватного колишнього солдата і називає захоплення мосту своєрідним шоу, аби відволікти увагу людей від нагальних проблем, а ще дискредитувати військових. Прибічників такої версії дивує те, чому так званим терористом на мосту займалися не СБУ. Натомість операцію керував очільник МВС. Він руководив, міністр, і всіх твердою рукою відставив, так сказати, не поліцейських, тому займався КОРД. Другий момент, на який звертають увагу, це проведення самої операції. Чому спецпризначенці йшли до начебто замінованої машини? Адже терорист міг висадити всіх у повітря. Колишній керівник управління підрозділу «Альфа» Сергій Скорохватов зі скептиками не погоджується. Каже, операцію проводили грамотно. Там примінили бронетехніку совершенно правильно, щоб ні люди не підставляти їх, навіть якщо вони з щитами, бронещитами закриті. Не поставляти їх під пулі. А ще у соцмережах багато писали про те, чому так званого терориста просто не ліквідували снайпери. Мовляв, у Штатах чи в Ізраїлі силовики діяли б саме так. У нього могли бути сообщники. Ну, допустимо, можемо таке допустити? А може бути у них в случае його смерті був якийсь план Б. І где-то була заложена, допустимо, взрывчатка під другим мостом. Якщо хтось говорить, що з терористами не ведуть переговори, це неправда. Навіть Ізраїль веде переговори завжди. І намагаються завжди ізбіжати кровопролиття.
І це справді так. Дії ізраїльських силовиків відпрацьовані чітко. При загрозі теракту зловмисника беруть у кільце. Спочатку поліція, потім групи спеціального реагування. Обов'язково залучають дрони та вертольоти. У периметр оточення можуть зайти лише переговорники. Є спеціальне підрозділення в Ізраїлі, яке займається переговорами з усіма видами терористів або вбивць. Это подразделение имеет очень большие ресурсы для того, чтобы подтвердить свое полномочие в переговорах. Переговоры в любом случае лучше, чем сам теракт, сам взрыв или убийство заложников. Зрештою, приблизно так діяли і в Києві. А от що є в Ізраїлі і чого немає у нас, так це системної психологічної роботи із колишніми військовими. Там кожен солдат, який пройшов бойові дії, проходить обстеження. За ним обов'язково спостерігає психолог або навіть психіатр, залежно від тяжкості посттравматичного синдрому. І саме спеціаліст має стежити, аби в бійця не сталося загострень, як в Олексія Белька. Адже зрозуміло, те, що відбулося на мосту в Києві, це не теракт, а спроба привернути увагу. Ну, фактично, на такому урочистому кабріолеті виїжджає на середину мосту, тобто дуже демонстративно. Одягає дуже демонстративні яскраві речі, які не може не помітити. Це означає, що саме зовнішній прояв і наша з вами реакція на це є основна ціль. Тобто не якась далека політична. Міст – це зазвичай ознака суїцидальних нахилів. Тобто це означає, що людина хоче дуже публічно зробити щось з собою, а не з кимось іншим. Інша річ, що стоїть за цим шоу на мосту? Особиста біда колишнього бійця чи чиясь хитра політична гра? Зараз Олексію Бельку інкримінують хуліганство та неправдиве повідомлення про мінування. Прокуратура вимагає арешту. Дуже часто стикаємося з ситуаціями, коли особа каже, що вона більше ніколи не зробить. Потім я бачу його потім через рік, через півроку, який вчиняє те ж саме. Захист просить віддати Олексія на поруки. Нардеп та український доброволець-медик Яна Зінкевич готова винайняти Белькові житло, а забезпечувати явку на суд затриманого обіцяє очільник корду. Якщо віддадуть на поруки, вже тут стоїть швидка допомога із бригадою військових лікарів, які готові його перевезти в військовий госпіталь, я його супроводжу. Та зрештою суд підтримує клопотання прокуратури. Олексія Белько заарештовують на 2 місяці. Він може вийти, якщо заплатить 288 тисяч гривень застави. Богдан Вербицький, Ігор Левинок, Ірина Баглай, Сергій Ослендер та Василь Міновщиков. Подробиці тижня, телеканал Інтер. Ну, давайте розставимо всі крапки над «і» в цій історії з Мінером. Чи справді це просто хуліганство? Відповідь точно знає Анна Маляр, мабуть, найвідоміший в Україні юрист-кримінолог. Вона сьогодні гість нашої програми, за що я вам дуже вдячний, пані Анна. Ну, ваша думка, терорист чи хуліган? І чи справедливо, що правоохоронці намагаються пом'якшити покарання для цієї людини? Я саме фахівець у цій сфері, вважаю, що тому ви ознак... тут і стоїте? Так, ознак тероризму тут немає, але це не означає, що людина абсолютно нічого не вчинила і повинна там вільно гуляти. Ні, тут є за що відповідати, тут цілий букет інших злочинів, про які я скажу. Але для того, щоб наші глядачі, ну, так дуже просто зрозуміли, чим відрізняється от цей підозрюваний від справжніх терористів, які дійсно хочуть щось підірвати, вони можуть просто загуглити затримання терориста і подивитися по всьому світу, постійно цих фотографій дуже багато в інтернеті, тих терористів, які вже вчинили злочин, тобто сумнівів немає, що це терорист. Там що кидається у вічі? Що ці люди навпаки хочуть бути непомітними, що для них привернення уваги до їхньої зовнішності не є ціллю, а є лише інструментарієм для досягнення якоїсь політичної мети. Тому вони не звертають увагу на отакий яскравий окрас. Тут ми бачили, окрім яскравого одягу, ще доволі демонстративний автомобіль. Це такий навіть урочистий автомобіль. Більше того, він обрав специфічне місце. Міст не обирають для терактів. Міст – це швидше символ людей, схильних до суїциду. І зверніть увагу, що на ньому ще були такі державницькі патріотичні символи, де він точно демонструє свою політичну позицію. І ймовірніше за все, це був акт розчарування, власне, про що я написала ще до того, як поліція перекваліфікувала це з теракту. Але... Ну, ходять навіть чутки у владних кабінетах, що поліція перекваліфікувала саме після вашого посту. Це, ви знаєте, це... Розкажу по секрету. Розголос що... не будемо завдяки журналістам. Так, що за букет... Відбився.
ви знайшли того, що йому можна інкримінувати? А тут є ознаки, звісно, це потрібно доводити, але є ознаки. Хуліганство – це перше. Блокування транспортних комунікацій, тому що Київ був абсолютно заблокований в цей час. І ми можемо говорити про завідомо неправдиве повідомлення про загрозу громадській безпеці, якщо ця людина точно знала, що у неї немає вибухівки і нічого вона підривати не буде. Значить, це завідомо неправдиве повідомлення. Отже, як мінімум, три злочини. Зрозуміло. Пані Анна, ну багато хто каже все ж таки, що це дуже схоже і на постановку. Комусь не подобаються дії спецназу, що вони там дуже близько підійшли до начебто замінованої машини. Для когось кіношним виявилось цей останній етап затримання, знешкодження злочинця. Ви допускаєте таку, ну, дещо конспірологічну версію? Я послухала перше відео допиту затриманого, і він був у такому складному стані, коли людина може неадекватні речі вчиняти. Тому я допускаю, що він міг це самостійно зробити. Але чому виникають підозри щодо конспірології? Тому що взагалі нетипова поведінка міністра. Ми пам'ятаємо з вами злочини, які завершувалися неймовірними трагедіями, коли збурене було абсолютно все суспільство, коли всі декілька днів поспіль запитували, а де ж міністр, а де ж його позиція? Там, згадайте Княжичі, згадайте Криве Озеро, згадайте Ноздровську, там нас там багато чого є згадати. А тут з перших хвилин так, просто і такої поруч реакції не було. Тому, коли міністр з'явився, з одного боку, я розумію, чому, тому що публічно сказано, що у нього є півроку на те, щоб реабілітуватися, і суспільство погодилося з тим, що він займає цю посаду. З іншого боку, всі зрозуміли, що тут щось не те, чому він з'явився. І, власне, я думаю, що саме це і викликало стільки підозр на рахунок конспірології. Ну, і тепер дуже коротко, вас попрошу прокоментувати. Все ж таки, ви дуже ретельно, я бачу, вивчили цю історію. Чи є ця людина осудною? І що на нього, власне, чекає швидше за все? Тюрма чи все ж таки лікування? З великою ймовірністю підозрюваний дійсно знаходився в стані зміненої свідомості. Тепер треба з'ясувати в процесі слідства, що змінило його свідомість. Це наркотики, чи це важке психіатричне захворювання, чи це, можливо, афект, чи це якісь складні сімейні там обставини. І залежно від цього буде залежати відповідальність. Щоб наші глядачі розуміли, тут все дуже просто. Якщо судово-психіатрична експертиза визначає, що він неосудний, то він не несе відповідальності. Якщо це афект або він повністю осудний, то він буде нести відповідальність. Тобто, якщо людина це вчиняє просто під дією наркотиків, вона буде нести відповідальність. Зрозуміло. Дякую вам. Як завжди, ви все просто і дуже швидко нам роз'яснили. Анна Маляр, мабуть, найвідоміша в Україні юрист-кримінолог, була гостею подробиць тижня. Ще раз вам за це дякую. Дякую. Ми з вами продовжимо. Паперові документи вже не в моді. Усе має бути тільки цифрове. Тобто комп'ютерне. І нова влада намагається примусити до цього найбільш закостенілу частину суспільства – чиновників. Чи готові бюрократи до змін? Перевіряла Галина Якушко. Діджиталізація. Я так ще не чула. Ні, не знала, що. Операція «Діджиталізація». Новий уряд вирішив боротися із стосами паперів і на столах у міністрів, і дрібних чиновників, бо це і не екологічно, і дорого. Щороку лише в уряді на папір витрачають 100 мільйонів гривень. Відтак Україні обіцяють цифрову революцію і державу в смартфоні. А інтернет взагалі знаєте, що таке? Інтернет. Інтернет. Ні. Та спершу в країні, де мільйони людей гадки не мають, що таке інтернет, варто провести невеликий лікнеп. Може, ви знаєте, що таке діджиталізація? Не, я таке не хочу знати. А от що таке гаджет? Я знаю, що то гаджет. Гадюля, то в мене всіма не нас кличуть. Отже, найперше розберемося із основним незрозумілими словами. Гаджет – це будь-який електронний прилад, комп'ютер або телефон. А діджиталізація – це оцифровування даних, переведення їх у гаджети. Ось, приміром, стелаж із медкартами пацієнтів в лікарнях. Він займає цілу кімнату. Та всі ці дані можна помістити в комп'ютер. І це стосується сотень реєстрів, картотек і списків в різноманітних установах. Займатися усім має новостворене Міністерство цифрової трансформації, а ще новопризначений міністр Кабінету міністрів Дмитро Дубілет. Молодий та амбітний урядовець до того працював директором IT в Приватбанку, а потім створив власний онлайн-банк, яким активно користується молодь. Вчився в Лондоні, реформами займатиметься в Україні. Каже, гроші для нього не головне. Система цінностей більш молодих людей, вона відрізняється тим, що є менше бажання чимось володіти, менше бажання заробити більше грошей, але більше бажання відчувати якісь правильні емоції.
На годиннику 6 ранку, а ми вже на роботі. Їдемо на інтерв'ю із Дмитром Дубілетом. Зустрітися із нами міністр може лише о 7:10 ранку, до початку робочого дня. Тож рушаємо. Порожніми столичними... Це подробиці тижня. Ми повертаємось у прямий ефір. Найцинічніший бізнес із копійчаною милістю та мільйонними прибутками. Це волоцюжки і жебраки, які заполонили українські міста. Вони заробляють на людському співчутті, а самі не жаліють нікого. І перетворюють тисячі дітей на рабів, б'ють, морять голодом і змушують їх жебракувати. Як їх за це карають і чи можна врятувати дитину від вуличної мафії? Феруза Бегматова провела справжнє розслідування. Замисліться, хто викликає у вас більше співчуття – бабуся чи дитина? Ми вирішили це перевірити, пізніше розповімо чому, і розкидали містом кілька начебто загублених гаманців. У кожному були сімейні фото – старих людей чи малюків. На зворотньому боці зазначили номер телефону. Вперше такий експеримент провів професор Річард Вісман із університету Хартфордшира. Він та його команда розгубили 240 гаманців зі світлинами по всьому Единбургу. Результат – гаманці з фото малюків повертали майже завжди. Українці цей результат повторили. Найбільше вони співчувають дітям. І саме на цьому світлому людському почутті дехто будує цинічний бізнес. Жебрацька мафія, вагітні жінки, каліки та немічні. Кожному з цих вуличних персонажів дедалі складніше розчулити публіку, бодай на копійку. Та перед ким майже неможливо встояти, так це перед дитиною. Вони нас заставляли. Такі діти перебувають у рабстві. Інколи в рабстві власних батьків, інколи у чужих людей, яким їх здають в оренду. Сказали, що вона мені не мама. Ми знайшли дівчинку Міру. Їй 8 років, і вона жебракувала все своє життя. Я сиділа і грала на гармошці, ну, мені сказали так. А моя сестра Тамара, вона ходила по магазинам і просила у людей кушати. Міра зі своїми братом і сестрою жила в центрі Одеси в якійсь комірчині під сходами. Квартира, правда, не красива. Там була жорстока ця. Хазяйка. З ким вона там жила, Міра зараз навіть не знає, що відповідати. З Льовою. Ну, я думала, що вона моя мама. Дівчинка мешкала з двома дорослими, яких звали Люба та Віджай. Ким ці двоє доводилися дітям, достеменно невідомо. Документів на малюків у них не знайшли. Віджай отак от грав на гармошці, а ми ходили, він ще іноді нас бив ногою, щоб ми пели красиво, там голосно. Ця пара експлуатувала дітей, як маленьких волоцюжок. Ні, та Люба говорить, що ти принесла, давай сюди, йдемо в аптеку. Потім вона, ну, собі покупає ці таблетки, потім ну, вона дихає, та ми просимо. Думаєте, цей випадок унікальний? На жаль, це радше норма. За дитячому листоні дорослі купують собі наркотики або алкоголь. А дітей б'ють та морять голодом. Она приносит там, она зарабатывает 300 или 500 гривен, все деньги у нее забирают. Не всегда даже ей дают полноценную еду. Це Зоя Мельник. Тривалий час вона працювала в поліції Одеси і встигла витягти з вулиці не одну дитину. Однак каже, це дуже непросто. Потрібні зусилля і правоохоронців, і соціальних служб, особливо, якщо малюків змушують жебракувати рідні батьки. Составляли протокол ювенальні сотрудники ювенальної превенції, це поліція, і відпускали, тому що другого способу у них не було, вони не можуть взяти самостійно. Міру вдалося врятувати випадково. Поліцейські просто звернули увагу на маленьку дівчинку, яка сама йшла вулицею. Дитину забрали спочатку у відділок, потім у соціальний центр, дитбудинок. А зараз Міру вдочерила багатодітна сім'я з Одеси. Вона була дуже закомплексована, дуже забита, можна сказати, слово забита. Вона боялась дивитися в очі, вона боялась зі мною розмовляти. Вона отак от стояла і її дружала. Це її нова мама Нана. Ее очень сильно били, ставили колени, у нее колени очень такие
как гематомы вот застывшие, которые не убираются. И я ее пыталась когда отмыть, думаю, что такое, у тебя травмы какие-то или что? Она говорит, наставили на колени, на гречку. Тепер у Міри 6 братів і одна сестричка. Та щодня дівчина згадує тих, із ким жила вже братські комірчині під сходами. Я не можу забути братів і сестри. Це інтерв'ю із Мірою ми записували в Києві. Та коли сім'я їхала в столицю з Одеси, сталося неймовірне. У вагон зайшла маленька дівчинка у супроводі двох дорослих з мішком для збору грошей. І почала співати. Я її знала по голосу, як вона там пела. Ми ці пісні, ну, так, зараз. Дійство, от ця от пісня, ми завжди з нею пели. Міра впізнала свою молодшу сестричку. Видимо, вона почала достатньо тихо, наверное, по представленням цієї жінки. От вона її просто ногою ударила по ноге, ну, сюди, от, вище, скажімо так, під пояс, з тим, що давай старайся краще. Міра злякалася і, на жаль, запізно зізналася, що впізнала сестру. Ребенок з того ні з цього починає ридати. Причому дуже сильно, дуже громко, і от її аж трясло так. Час було згаяно, і їхні шляхи знову розійшлися. До історії цих дівчаток ми ще повернемося. А поки в поліції кажуть, світ жебраків украй цинічний і жорстокий. І щоб вирвати дитину з цього мафіозного кола, найперше – не давайте грошей маленьким жебракам. Не нужно поощрять этот преступный бизнес. Вместо того, чтобы давать деньги на улице, нужно вызывать полицию. Полиция должна привлекать лиц, которые используют детей в попрошайничестве. Адже цих дітей можна врятувати. Если мы сейчас не поможем этим детям, да, то есть они будут также относиться к своим детям, это не закончится никогда. Готуючи цей матеріал, ми не припиняли шукати маленьку сестру Міри. Ту саму, яку бачили днями в Києві. Не треба з нас, не вести мій. І одного дня так і пощастило. Якось у метро я почула пісню. Я зняла це на мобільний телефон, одразу заявила в поліцію і переслала відео новій сім'ї Мірі. І там підтвердили, дівчинка на відео дуже схожа на сестру Міри. Дитину і дорослих, які її супроводжували, доправили у відділок поліції. Виявилося, що у них ще троє дітей. Парочка, звісно, запевняла, що вони рідні батьки малюків. Я заробляю от чим. Вона не може жебракувати, це дитина. Зачем ти займаєшся роботою поліції? Чи справді ця дівчинка з метро – сестра Міри, яку роками мордували і змушували жебракувати? Ким доводиться парочка дорослих жебраків цим дітям? Принаймні, документів на малюків у них нема. Поки з усім цим розбирається поліція. Прийняли комісійне рішення про вилучення таких дітей і поміщення наймолодшої дитинки, там 8 місяців дитинку поміщено до медичного закладу, до лікарні, а троє інших поміщено до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Колись в інтерв'ю нова мама Міри, Нана, розповідала, що діток з вулиці всиновлюють неохоче, бо з ними занадто складно і вони потребують психологічної реабілітації. Хотелось бы просто им помочь, судя по тому, что Мира рассказывала, что их очень действительно сильно бьют. Они не ходят в школу. Зараз у сім'ї Нани вже восьмеро прийомних дітей. Родина готова взяти ще двох. Аби замість копійчаної милостині дати їм безцінний подарунок – шанс на гідне життя. Феруза Бигматова, В'ячеслав Фролов, Олег Невядомський, Дмитро Курченко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Ось такими були подробиці цього тижня. Дякую вам за увагу і до зустрічі наступної п'ятниці.